Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. На півдні спекотно в прямому і переносному значенні. Про це говоримо з Сергієм Хланем, радником голови Херсонської військової адміністрації. Пане Сергію, доброго дня. Вітаю. Насамперед, хочемо дізнатися, чи є подробиці щодо ліквідації Олексія Ковальова. Так, це є народний депутат від «Слуги народу», який буквально з перших днів перейшов на бік ворога. Так, дійсно. Ще вчора ввечері почала з'являтися інформація, я її оприлюднював, але спочатку не була інформація, що його вбили все ж таки в Залізному порту, а виявилось, що його знайшли вдома, в Голій пристані, в його будинку. Він був знайдений з вогнепальним пораненням в голову, з рушниці, яка була і знаходилася там же в домі і була кинута. А жінка, яка з ним перебувала, тобто цивільна дружина, була з пораненням в шию ножовим. Вона була госпіталізована. Це відбулося вчора в районі 15-ї години. Але сьогодні зранку вона померла в реанімації. Олексій Ковальов знаходиться в моргі, в Голій пристані, в домі престарілих. І, до речі, це так дуже знаково, тому що він в цьому закладі починав свій трудовий шлях юристом. До речі, де відзначився тим, що грабував літніх людей, саме переписував на них на себе земельні ділянки, які були у їх власності. Тобто, ну, з чого почав свій злочинний шлях, там його і закінчив. Як то кажуть, земля йому скловатою. А хто його ліквідував? Ви знаєте, рух опору завжди попереджав, що Ковальов є якраз їх головною метою, тому що це зрадник такий найвищого рангу, який зрадив і Україну, і українців. І, до речі, Олексій Ковальов був в уряді ФСБшників, тому що в Херсоні працювало два уряди. Один колаборантів на чолі Сальдо, до речі, той, який так само знаходиться в комі, але ще не остаточно відправився на концерт Кобзона, то Ковальов був в уряді ФСБшників. Він працював саме з Єлісєєвим, з ФСБшниками, і він, його посада була цілий міністр сільського господарства Херсонщини. Він був ближчий все ж таки до уряду ФСБшників. Зараз є багато теорій про те, що це розбірки, якісь там ФСБшників з колаборантами, але ж я хочу зазначити, що Ковальов був ближчий до ФСБшників. В нього були протиріччя з місцевими колаборантами, такими як Сальдо, Булюк, Сємічев, які якраз очолюють колаборантський так званий уряд в Херсонщині. Є навіть, а росіяни просувають взагалі іншу версію. Росіяни зараз просувають версію, що це битовуха звичайна, що начебто він наніс ураження жені, а та в нього вистрілила з рушниці. Але ж ми всі розуміємо, яка б версія не була, є головний результат. І є якраз досягнення мети, і про яку анонсували і рух опору, і якраз партизани в окупованій Херсонщині, що сам Ковальов є пріоритетною ціллю. Пане Сергію, також зустрічав версію про те, що Ковальов інсценізували, так, оце вбивство. Чи це може бути? Якщо так, то кому це вигідно? Ну, вже все. Ну, як він може інсценювати? Він в прошлий раз інсценіював замах на себе, коли там де Оланос щось там невдало підірвалося, але ж його навіть там не було. Він це робив для того, щоб, знаєте, набрати балів в очах ФСБшників. Зараз вже ніякої інсценовки. Зараз він лежить в морзі, якраз в домі престарілих, я вже повторююсь, і там ніякої вже інсценовки немає, вже все, закінчилось. Буквально щойно новину прочитали про те, що українські війська прорвали оборону російських військ, першу лінію оборони.
під Херсоном. Наскільки це правда? Це оперативне командування Каховка, і вже речниця Збройних сил Гумінюк підтвердила цю інформацію. Ну, це послідовні дії наших Збройних сил. Ми мали місяць артпідготовки, ми місяць винищували тили ворога, ми місяць, як тримаємо під вогневим прицелом транспортні артерії до перекидання зброї з лівого берега на правий. До речі, вони вже не проїзні, тому якраз це логічний початок тих дій, які відбулися, ну, початок, вірніше, вже, скажімо так, активної фази деокупації Херсонщини, які продовжуються на протязі останнього місяця. До речі, зараз анонсують приємні новини вже абсолютно всі, і фронт «Повертайся живим», навіть Єрмак вже проанонсував гарні новини з півдня України. Чекаємо, що нехай президент проанонсує, але ж воно логічно до цього все йшло, і ми розуміємо, що деокупація Херсонщини фактично вже відбувається. Також є інформація про те, що, по суті, втікають вороги, що 109-й полк, набраний з терористів із терористичної ДНР, накивав п'ятами. Чи це правда? Ну, це якраз в цьому повідомленні і є командування Каховка, що 109-й полк ДНРівців був розбитий і відійшов, а разом з ним якраз і десантна бригада Російської Федерації, яка була так, як загратотряд за ними, то вони також покинули якраз лінію оборони, де вони знаходились. Це з офіційного повідомлення командування Каховка. Гаразд. Є також хороші новини з Нової Каховки. Туди прилетіло в завод «Сокіл», якщо не помиляюсь. Що там? Що по «Соколу»? Це вчора. Там було розташування ворога військової частини. Там був командний пункт. Він вчора був знищений. Але вже й сьогодні в Нову Каховку, ось якраз зранку, прилетіло в районі Вінзавода. Там так само розміщався ворог. І зараз якраз прилетіло в Береславі на одному з промвиробництв, там, де так само розміщався ворог. І, до речі, сьогодні географія прильотів дуже широка. І в самому центрі Херсону на вулиці Паровозній був знищений і штаб, і розташування противника. До речі, це колись військомат, призивний пункт, тоді його використовували в мирні часи під Національну гвардію України. Останній час там оселився ворог, і, до речі, вони там демонстративно там розташували в казармах свою військову частину, і сьогодні вона знов-таки була дуже потужна там влучена і знищена. І в місті Херсоні ще один був прильот. І в Олешках зараз знищена база окупантів, яка знаходилась на фабриці «Юність». Тобто сьогодні географія знищення росіян на окупованій Херсонщині взагалі дуже величезна і дуже потужна. І в Любімовці, тобто можна перечисляти, і в Антонівці база відпочинку. Сьогодні доба дуже результативна, і якраз таким, знаєте, завершенням це новина про те, що все ж таки окупанти покидають свої лінії оборони. Тобто ось цей масовий обстріл за останню добу і Ковальов. Тобто взагалі сьогодні феєричний день. Ми чекаємо на продовження гарних новин з півдня України. Чи якісь цифри конкретні, скільки вдалося знищити живої сили ворога? Ну, офіційних ще цифр немає, тому що продовження за минулу добу було там 47 рашистів, але це за минулу добу станом на ранок. Але зранку дуже потужні прильоти по розташуванню ворога. Я думаю, що цифри будуть просто шалені. Гаразд, що з Антоновським мостом? Він стоїть? Він ліквідний, неліквідний? Він повністю непроїзний, і Антонівський мост, і гребля Каховської ГЕС, автомобільні дороги через шлюз,
вони на сьогоднішній день повністю не проїздні, вони можуть використовуватись для руху живої сили, але проїжджати автотранспортом, особливо вантажним транспортом, на сьогоднішній день неможливо. Єдине, що функціонує біля Антонівського моста, паромна переправа, але пропускна здатність її настільки мала, що вона не може забезпечити потреби окупантів по підсиленню на лінії фронту. Як гадаєте, зараз з цими новинами, чи росіяни встигнуть видавати паспорти на півдні? Я думаю, зараз буде відбуватися там паніка. Я думаю, зараз їм не до паспортів. І, до речі, від проведення референдуму, який вони анонсували на 11 вересня, вони вже відмовились. Вони вже зараз навіть не називають дату проведення референдуму. Спочатку вони казали, що не обов'язково 11 вересня, яке вони, до речі, анонсували так дуже потужно, починаючи з травня місяця. Зараз кажуть, що це має відбутися разом зі звільненням в лапках Донбасу. Але той самий гауляйтер Стрімоусов нещодавно визнавав, що місцеві не підтримують проведення референдуму. Навіть за їх соцопитуваннями 80% категорично проти. І той самий Стрімоусов казав, почекаємо, коли херсонці самі цього захочуть. А я можу сказати, цього не відбудеться ніколи. Тобто ніякого референдуму не буде на окупованій Херсонщині. Ну, а звичайно, що з успіхами наших збройних сил це буде просто деокупація, і всі плани окупантів абсолютно рухнуть, бо вони будуть тікати з нашої рідної землі. Чи партизани будуть допомагати ЗСУ зробити добрий жест волі росіянам? Ну, звичайно, я хочу сказати, якби не наш рух опору, якби не партизани, то і не було б таких абсолютно точних хірургічних влучень по розташуванню ворога. Це є спільна робота, руху опору, партизан, нашої артилерії, Збройних сил України. Звичайно, прогнози, справа така дуже невдячна, але як гадаєте, коли Херсон буде деокупованим? Там Херсон? Так. Ну, я сподіваюся, що незабаром. Я, знаєте, я анонсував вересень, я думаю, все ж таки вересень, але ж це так, виключно прогнози. Дуже дякую вам за розмову. Про ситуацію на півдні говорили Сергієм Хланим, радником голови Херсонської військової адміністрації. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Побачимось.